Буде дуже обідно, якщо я запоров попередній запис. Але надіюсь, ні. Потім розберуся. Добре. Як? У нас тут є раз, два, три, чотири, п'ять філдів і чотири філда і одна кнопка. Як це описується в PageObject? Є анотації такі, як findBy. FindBy в дужках ми пишемо, що ми будемо використовувати. Ми ще не знаємо, що ми будемо використовувати. Лізимо на сторінку, через цю чарівну кнопочку знаходимо цей елемент. Input ID first name. Ми допускаємо, що він такий унікальний. Тому в FindBy ми пишемо, шукаємо по ID. First name. Підчеркнуто червоним через те, що воно не знає, що це таке. Ми створюємо приватний філд. Чому приватний? Через те, що він має бути доступний тільки в цьому класі, більше ніде. Називаємо, це в нас є веб-елемент, то, що ми створювали в попередньому тесті, коли до Google лізли. І називаємо first name element. Так само ми робимо для інших чотирьох елементів. Власне. Ви тут взагалі? Надіюсь, що так. Алло, мене чути? Так. Чути? Добре. Так робимо для всіх інших. Адрес. Zip-код. І сайнап. Ось, ми описали всі елементи нашої сторінки. Далі ми будемо описувати дії з цими елементами. Наприклад, я хочу створити, заповнити first last name. Я роблю приватний метод. Він повертає цей клас, тобто інстанс цього класу. І називаємо його, наприклад, fill name. Зараз ми тут будемо ще дописувати. Fill name. У fill name нам треба заповнити first name element, спочатку clear name element, send key, first name. Робимо таке саме, тільки для last element. Даємо last name. Звідки брати цей first and last name? Ми їх будемо передавати в цей метод. Пишемо string first name, string last name. Далі світиться червоним, що означає, ми тут в цьому методі нічого не повертаємо. Тобто він нічого не вертає. А тут ми вказали, що має повертати login page. Return. Поверни оце. Тоді воно буде знати, що цей метод повертає оновлений цей login page. Потім ми хочемо заповнити адрес. Робимо абсолютно все те саме. Адрес. Zip. Тільки міняємо елемент.
Чому я зробив ці два методи приватним? Через те, що наші тести не мають знати, як ми це будемо робити. Що відбувається під капотом. Наші тести мають зробити, мають мати доступ лише там до кнопки, ну, до методу логін. Зараз я вам покажу, що я маю на увазі. Паблік. Поки що я буду повертати нічого. Void означає нічого. Логін. І в логін ми передаємо йому. First name, last name, адрес і zip. І будемо повертати йому, ну, тут ми всередині напишемо fill name, передаємо йому first name, last name. І через... адрес. Адрес. Зіп. Не зрозумів. Ні, не а. Fill name. І от то, що ми постійно в page object повертаємо page object, дозволяє нам писати цепочку методів. То вам на Java пояснять, або потім життя научить, що це дуже хороший варіант писання автоматизованих тестів чейном, тобто ланцюжком. Що ми робимо fill name, воно нам повертає login page. Login page має доступ до наступного методу, тобто fill address. І ми забули про sign up. Private. Поки що теж зроблю void. Sign up. Цей метод нічого в себе не приймає. Що ми робимо? Беремо елемент і клікаємо по ньому. Чому я тут нічого не вертаю? Через те, що зараз почнеться магія, і власне зрозумієте, для чого нам потрібні page object. Коли ми тут натиснемо sign-up, немає ніякої валідації, тому воно зразу перейде на тихо. Воно перейде на наступну сторінку. Тобто, та що це таке? Там, там thank you, бла-бла-бла. І цю сторінку нам теж треба описати як PageObject. Назвемо її, назвемо новий клас як ResultPage. І теж буде наслідуватися від PageObject, і теж буде вимагати конструктор. Такий самий. Тут ми повинні теж описати два філда. Я зараз просто їх копіпащу, вони відео собі їх візьмете. От і так щось я дуже сильно затягнув. От, є два філда, H1, P1. Я думаю, ви мені вірите, що воно буде працювати. І для цього PageObject я написав два методи. В якому, бачите, вже всередині є асерти, він приймає expected summary і expected text. Що це означає? Що просто ми будемо викликати цепочку методів, я зараз покажу, як воно буде виглядати, і в ту цепочку будемо передавати очікувані результати. Так, от ми виглядаємо. От, result page, ще поки що ніде не використовується. Ну і, власне, де там та магія? Sign up button, натиск цієї кнопки, переводить нас на наступну сторінку. Значить, що нам тут потрібно віддати? Треба нам віддати return
нова result сторінка і передаємо їй сюди, світиться червоним, бо воно хоче драйвер. І цей void тепер потрібно замінити, що цей метод повертає цю сторінку. Тому і в логіні останнім методом всередині потрібно повернути press sign up button. Воно теж нам підсвічує, що щось не то. Ну, логін повертає результат. Тепер як це виглядає в тесті? Так, робимо тест. Public void PO test. Ну, типу як PageObject. І робимо, що нам треба. Логін page. Ініціалізуємо. Рівня новий логін page. Воно хоче драйвер. Ми тут драйвер оголосили в сетапі. Тобто ми сказали, який браузер, які настройки і тому подібне. Передаємо йому сюди драйвер. Добре, логін пейджі. У нас є лише один метод. Метод логін. Називаємо це, наприклад, QA. Ну, воно приймає якісь параметри. QA, last name. AQA, адрес Львів і zip і через крапочку ми зможемо доступитися до методів з result page, тобто check summary і check text. От якось так воно виглядає. Тепер давайте спробуємо запустити тест. Говорю вже як Володя. Це можете не переписувати, воно вам не треба, це просто додає паузу, щоб вам зараз було візуально більш зрозуміло все. No such element. Чесно, не знайшло такого елементу. А! Перепрошую, мій затуп. ID, first name. Андрес зіпот сайнап. Зараз хвилинку, щось не то. А, ну звичайно. Ми ніде не передали адрес цього цієї сторінки. Я забувся ще один метод написати. Private. Login page теж повертає. Давимо це open. Тут робимо таким чином. Я вам скину ссылку в чат. Копіюйте собі десь.
І логін ще має відкривати. Ви встигли щось побачити? Бо думаю, що ні. Давайте я поставлю всюди паузи. Це Troubles Interrupt Perception вам не треба буде через те, що ви не будете ставити ті паузи, вам то не потрібно. Це я доставляю для наглядності виконання. Там пауза здається 2 секунди. Поставили QA, поставили AQA. Львів адрес, zip-код, натиснула сайнап і прочитала дані. Як бачите, тест пройшов. Ось. Так для чого потрібні були PageObject? Щоб маніпулювати сторінками. На кожен клас має описувати кожну сторінку. І отаким от return new, нова сторінка, ми вказуємо, що ми скачемо між цими класами. Фу, все. Я все. Давайте питання. Буде домашка по цьому. Я вам можу зараз написати, напевно, що так і зроблю. Тоже в чат. Це мій телеграм. Просто в Захо я можу ввечері бути відсутній, або я, ну, взагалі туди не дуже часто лізу, а в Телеграмі я є завжди. Тому будуть питання, питайтеся. З 9 по 12 вечора. З 9 ранку маю на увазі. До 9 не турбуйте, будь ласка. Так, тому, ну, питайтеся щось. Чи що, от прям просто ідеально пояснив, що все зразу стало понятно. Та скажи, яке домашнє, може, потім буде питання. Домашнє? Ну, я то вам придумав. Зараз. Не знаю. Але думаю, то боже, чого ж мені не цей. Справитись по любе. Тут є такий от сценарій. Запустити браузер, відкрити сторінку, зробити її на все вікно, взяти title, взяти URL. Ні, це боже, це якесь нудне. Ні, коротше, я вам потім напишу якийсь сценарій невеличкий, де треба буде проклацати. Я вже вроді би це говорив. Де треба буде проклацати оцю сторінку. Заповнити форми, поклацати по цих батонах, вибрати щось з дропдауну і з ліста, і натиснути кнопку. Це все. Я кажу, сценарій я вам потім напишу, ссылку я залишу, тобто домашку я оформлю, але кажу відверто,
треба буде погуглити. Бажано, щоб це все було організовано як PageObject. Це буде один PageObject, тут не буде ніяких переходів, але бажано, щоб воно було отак, через FindBy, все красиво, потім в тестовому класі ви зробили тестик, і от таким от, такою от цепочкою написали цей тест. Для прикладу, що треба перевірити? Написали тут текст, перевірити той елемент, чи в нього через команду, здається, getText, через команду getText, чи воно вставилось. Так само класнути сюди, перевірити, чи воно selected. Дето. Так, radio. Зараз подивимося, як воно міняється. Дивись, в кожному кроці ми описуємо expected. Що ти маєш на увазі, я не зрозумів. Для прикладу, в нас буде сценарій. Ну і там перше, там заповнити поле first name. Типу пишемо, що поле має там, для прикладу, хто обов'язково заповнено, щось типу такого, або там стать теж, яку має вибрати, і expected, що має вибрати іменно ту стать, так? Якось так? Так, дивіться, першим ділом я сам напишу цю домашку і подивлюся, що треба буде перевіряти. І я вам напишу конкретно. Наприклад, заповнити філд, перевірити, чи філд заповнений. І як це робити, я вам теж покажу. Ну, не те, що покажу, а напишу, що типу, через там getText перевірити, що воно вставилося. Mm-hmm. Тут я просто дивлюсь, що не видно, чи воно селектнуте, чи ні. Не міняється ніяк. Добре, я перевірю, і раптом що, я просто напишу, як це перевіряти. Я перевірю, коли буду сам робити вашу домашку. Коли буду її видумувати. Це, кажу, це не треба буде зробити на п'ятницю. Тут я розумію, що багато роботи. А я буду з вами лише, здається, до 30-го числа. До 30-го числа було б добре зробити домашку по цьому. І потім я ще буду вам показувати REST. Як робити запити рестові, і тоді дві домашки буду перевіряти. На кого першого проєкту довіла, що треба буде заархівувати? Як саме зробити? Заархівувати? Та просто йдеш в цю папочку свою, де в тебе лежить проєкт, в провіднику, і Боже, та як заархівувати? Зараз покажу. В архів. Send to compressed zipped folder. То все.